Вітаємо! Ми дуже дякуємо за цей фільм. Ми побачили дуже великі старання, побачили круту ідею, ідею того, що наша цікавість може нас спонукати до створення дуже гарних та цікавих робіт. У нас шкільний гурток, 2 роки ми займаємося в ньому. Ну і цей фільм відзняли в минулому році, ще до початку війни. Це маєток знаходиться на території нашої школи. Він збудований кінця 19 століття. І там зараз у нас навчається початкова школа. Тобто в тих кімнатах, де там ми знаємо, у нас є план будівлі, де в них була спальня, у них бібліотека, танцювальна зала. Але там зараз кабінети, ну дуже багато всього збереглося. Нагадую, що ця нагорода, окрім диплому, ще надається 4 тисячі гривень. Це невеликі гроші, але я сподіваюся, для команди фільму це буде свого роду визнання. Так. Разом із професійним журі із 3 по 12 червня обрали кращих у конкурсі фільмів, знятих дітьми, та визначали володаря гран-прі Children Kino Fest глядачі із України. Та вперше із Польщі. Їх було 17% від загальної кількості, каже піар-директор Children Kino Fest Сергій Греков. Цього року долучилося до переглядів 26 тисяч людей, ну, тобто 26 тисяч переглядів фільмів було під час нашого фестивалю, і цей результат, в принципі, за минулі 3 роки він є найкращим. Володарем гран-прі Children Kino Fest став фільм український «Пекельна хоругва» або «Різдво козацьке». До речі, саме цей фільм був найпопулярнішим серед фільмів фестивалю, тобто його переглянули найбільше дітей. У нас є традиція фестивалю, щороку ми показуємо як фільм закриття, фільм, котрий переміг минулого року. Тобто сподіваємось, що на нашому 10-му вже ювілейному Children Kino Fest як фільм закриття можна буде ще раз переглянути цю чудову стрічку.